Рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції зріс на 7% за тиждень. Такі дані по Дніпропетровщині. 30 навчальних класів Дніпра вже закрили на карантин. Загалом по області таких класів 75. Рішення про тимчасове призупинення навчального процесу ухвалює адміністрація школи. І хоча показник захворюваності став вищий, він все одно не досягає епідемічного порогу. Найбільша кількість захворілих зафіксована у місті Вільногірськ. У порівнянні з попереднім тижнем захворювань на гострі респіраторні інфекції серед дітей віком від 0 до 17 років зросла майже на 10%. Це захворювання спостерігається за рахунок дітей шкільного віку. І всього зареєстровано 10 тисяч 47 випадків захворювань серед дітей. Питома вага серед захворілих саме дітей складає 66%. Синоптики на перші зимові вихідні прогнозують нашому регіону східний вітер та до 20 метрів за секунду та пониження температури до мінус 12 градусів вночі. Водіям слід готуватися до ожеледиці на дорогах, хуртовини та снігу. Вдень буде тепліше від 0 до мінус 5. Надзвичайники традиційно закликають приватні автівки залишити вдома і пересісти на громадський транспорт. Це дозволить зменшити кількість аварій, а комунальникам машини не заважатимуть прибирати сніг, якщо виникне потреба розчищати дороги. У випадку аварії телефонуйте 102 або 112.